Нас вивезло в апрелі, квітні, а тут цілий год стріляло. Стріляло, приліти були кожен день. Тут ж нікого не пускали взагалі, тому що тут літало тільки туди і обратно літало. Прильотів у нас багато. Ось у перший, диви. Ось у ямка. Ну тут такий негарний він. Ми ж вже позасипали їх більшу частину, Юль. Ну, ще є. Та ще є. Отут, Юль, один прильот був отут прям. Тут оце було, бачиш, все було вирване, не було ні стін, там все поломане, все побите. Тут була яма, тут ракета була. Це вже ми замурували цю стіну. І вон там ракета була в кухні, згоріло все. Тож це вже ми достроїли, там все згоріло геть. Воно тут, отут ракета лежала прямо в коридорі, отака. Ми її витащили, і тут все загорілося, це все горіло. Я не знаю, як хата не згоріла, не знаю. Он, бачиш, все погоріло, бачиш, все, що могло, це все згоріло. Диви, один, два, три, бачиш, які ями, отакі були. Двірки, ями, дерева всі поламало, воно все повиламувало. На городі теж були, але вже город запахав, Юрка. Уже тепер там зрівнялось трошки, запахалося. А взагалі, там вон ракета лежить одна, і друга лежить у нас. Які витаскували, вон хата вся, бачу, дірки наскось побиті. Криші не було, стеля впала, в хаті он все чорне, страшне. Тут була клубничка, тут така клубничка була гарна, в мене родила цілий год. Ціле літо були ягодки, дерева ж були, тут цвіточки в мене, тут знаєш, які квітів росте, тут весною така гарно, все таке біле спочатку, а потім красне. Спочатку нарциси, а потім тюльпани ростуть. А тепер он бачиш, що робиться. Одна трава по пояс була. Дерева, я скажу, абрикоски такі були, тут геть яма. Тут була, ну тут маленькі, оці самі крупні тут ями були. В грудні прошлого року тільки нас завезли, пустили. В листопаді десь, по-моєму, в кінці запустили. Як приїхали, як глянули, то ж капець, звісно, капець. Машина он згоріла, там наша, все погоріло. А цей. От як не дійшло до хати, знаєш, от бачив, тут зупинилося. Горіло, тут зупинилося. І там от зупинилося, а все остальне згоріло. Ну там вже це ж уже я теж відстроїла той сарайчик трошки, кухню. Бо там печка в мене така, знаєш, дворова. І я там на тій печці тепер грію воду. І то он діда дрова пиляють. Ми отримали шифр Шевченка, а перекривали якісь американські волонтери, хлопчики. Залізли раз, так бусенька, я говорю, так. Вони за півдня, за день мені перекрили всю хату, за день. Зараз відновлення вже, в мене була комісія, ця яка по будинкам. Оцінили мій збиток уже, і вже є відновлення, повинна отримати. Ну це ж треба його все це купити, привезти, зробити. А робити нема кому. Воно віранду теж, ось цю я достроїла, там внутрі все це поробили самі. Хатинка була старенька, кажу, бабушкина, дідушкина, ну ми теж її перекрили були. Все вона була у нас до пуття, була все пощукатурена, перекрита, була гарна. Місто сарай, тут був сарай, там було місто кладовок. А зараз воно теж там дирки, все падає, все валиться. Ну роблю, бо нема кому робити. Дід інвалід, рукою не може нічого робити. Тут вдвох потихеньку щось робимо. Що зможемо, то зробимо, що не зможемо, вже так і буде. Тут приїхали, басейня була геть розбита, нічого не було на ній. Тоже зліпили, потихеньку зліпили з камішків, з цементів. Все зліпили, все ліпимо потихеньку. Що можемо, то робимо. Це веранда в нас була. Веранда тепер вже типа кухні, воно, бачите, тепер типа кухні. Була веранда раніше. Кухня в нас була там, коридор, кухня, там було, все було там. А тепер там нічого нема, тепер все тут. Хоч під кришою. А як літом текла вода на голову. Трошки підмазали, а тут вода тече на голову, бо дирки ж були, пленки, цей брезент той протік, та й все. А це добре, що хоч накрили. Це було, мені, я казала, це було друге щастя в житті в мене, як накриють мені кришу вдома. Річку добити. Дещо змогли, дещо не змогли. Тут ще й мишей куча була. Тепер вже трошки. Ага. Ну ось тут, бачите,
помазала, питалася, воно опять лопає все. Тому що все було впало, тут було глини, отако було глини, все було в глині, все погнило, всі кроваті, всі матраси, всі подушки, все погнило, все, що могло. Вон, потолки собі зніміть саме. Це потолки, бачите, це все таке. Це ми тут з Колею обрізали. Обрізали люстри, все пообрізали, ми приїхали, все знило. Тут коври отакі були в глині. Колись була хата, Юль, був зал. Бабушкін був зал. Ніхто не мав права сюди заходити. Ні, ну заходити могли, але все було під шнурочки. А тепер стала перевалочна база, стала без потолків. Я ж кажу, бабушка встала, подивилася, робиться, що ужас, мабуть. Скільки труда чоловічого йшло. Попросити на ринку, щоб провірити, зробити. Весь грудень викидали глину. Пока. А ще ж поли, я поли не подивилася літом. Лінолюм та лінолюм, думаю, воно просохло, а це я кинулася, а воно там ДСП, тут просто поле, а там ДСП під лінолюм, а вони всі мокрі. Отакі дідусові були у нас медалі, бо наш дідусь воював у ту війну. Пройшов війну. Хто думав, що буде нова війна така, да? Він же був інвалідом третьої групи, в нього була рука поранена, да? Була він на Білоруському фронті, десь там була поранена в нього рука. Він після, прожив після війни, 10 років назад помер. Сам пішов, йому було, ще ж, він 25-го року, в 41-му році, йому було 35, йому 16 років було, в 42-му він пішов. В 43-му йому було 16-17 років. Сам пішов на війну. Тоді всі йшли захищати. Тоді всі бігли самі. Ніхто нікого. Підписували собі роки, говорили, що вони старші, і йшли на війну. А потім отримав поранення і прийшов додому. У мене і бабушки були, мамка була мать-героїня, в неї було 4 синочки, і лапочка-дочка. І для мене все це моя родина. Накрили воно під навіс, накрили таке гарне. Все думали, всі дівчата приходили та казали, о, тепер будемо у вас всі гуляночки робити у вас під навіс, і все є де сідати. Кажемо, добре, будемо. Ну, і все розбили. Нічого тепер немає.